Dzień dobry, Aleksandrze. Dzień dobry, Agnieszka. Dzień dobry wszystkim. Witamy w kolejnej rozmowie z Aleksandrem Chareckim. Aleksandrze, przypomnę, jesteś doktorem naturopatii, jesteś profesorem katedry neurologii, autorem książek pod tytułem Praktyczne kompendium odmładzania i całkowitego uzdrawiania z chorób i raka. Jesteś założycielem dwóch ośrodków Akademii Medycyny Regeneracyjnej w Świebodzicach i w Rosji, a dzisiaj porozmawiamy o Twoich programach, które właśnie udostępniasz w akademiach, w ośrodkach regeneracji i o nowych projektach, o nowych programach, które stworzyłeś. Dzień dobry wszystkim. Chciałbym powiedzieć, że zajmуюсь не только uzdrowieniem, ale i pracami takimi naukowymi. I mnie bardzo interesuje temat przedłużenia życia. I faktycznie z mojego doświadczenia i z praktyki wiem, jak zatrzymać proces starzenia w organizmie człowieka. I to naprawdę działa. Таких метод, которых поседаю я, и таких эффектов я даже не слыхал и не видел. Але в чем проблем есть? Же особы, которые приезжают на турнусы, турнусы тривают крутко, каждая щензая на кассе, ведома справа. А такие турнусы повинны быть долгими и повторяться. С того поводу мне для своих прац науковых и чтобы венце было досвечение в таких деланиях, я помыслил и зацедовал, что есть возможность тут в России сделать турнусы специальные для амиритов, або даже для людей, которые хворуют тяжкими хворобами, те, что цікавое, целый час займуюсь хворобами неулечальными, кеды кошты у меня барза дуже и в Сиводицах, и тут теж для звиклого оздоровления, то я вымыслил такие турнусы, которые можно было бы використать фактично всем, даже эмиритам. Кошт, например, около 5 тысяч бенди каштовал злотых, то такие кошт, которые в доме старцев каждый платье, можно поведеть, в некоторых даже несколько раз и венцей. Также выкористать такие турнусы на несколько месяцев, приехать и достать, окромя звыклого отпочинку и еще здоровья, и зачимать процесс стажения в организме, то не самовитая жить. А мне, на честь, венцы такой практики и досвечения, чтобы венцы помогать иным и удосконалить свои методы в том керунку. Бо барза мало приезжая людей, которые хотели продолжить свое жизнь. И так само сейчас дуже людей на меритуже боятся тех справ, которые повставят покор, и уж человек на тиле застрашенный, а тут у нас, я лечу, же можно спокойнее поправить свой стан здоровья на тиле, же можно запомнять в агуле каких-кольвик хворобах. У меня были пациенты, которые приезжали и в целости выланчали себе от всех суплементов, леков, от всего. Жили нормальным жизнью. Неважно, что им было уже о 95. Так что тут я бы такую пропозицию дал на строне. И от 2 до 12 месяцев фактически есть возможность. До 10 особ месячно я могу приймовать в России. Тут чтобы две вещи, чтобы исполнить. Чтобы Россия отложила границы и пустили для того, чтобы можно было приехать. Альбо, ну тут золотые иные ситуации, когда можно было давать запрошения такие. Но если уда, то будет добже, альбо почекаем на час, когда и будет возможно. Уж два дня тому только огласил такую ситуацию, что есть такие турнусы возможные, барза тане и барза добрые для тех, кто хочет продолжить жить, зачимать процессы стажения в себе в организме. И дуже согласилась особ, и вели написали, вот им же хотели барза хентно выкористать в Польше, в Свободицах, у сына
теж такі турнуси. Ми дійсно розмовляли дуже довго на цей темат, вилічали, які там кошти можуть бути в цих бадіцях, але в зв'язку з тим же вознаграждення, ну, десь в два рази дорожче в Польщі, там є дуже дорожчі кредити, газ, прунт, до 10 разів фактично підвищився от кілька місяців, і щоб дати таку саму, наприклад, ціну в Польщі, то нема шансів. Мінімальне виходить, як ми не лічили, в два рази вінці. Але в два рази вінці то теж ну, дуже тання, як були пропозиції для оздоровлення при звиклому оздоровленню. Тут відомо, що тіля забігав ілі ми робимо при звиклих турнусах от рано до вечора, фактично от 8, часами до 12 годин, то не можна вкладатися в ті кошти, але я мислю, що то буде вистачається, щоб моцно направити свій стан здоров'я. Не треба спішитися для того, то довгі такі турнуси, а поволі-поволі доходять до себе. Навіть часами, не часами, а навіть в агулі, я раджу особам, які є з віком, і особи, які мають проблеми дуже з здоров'ям, то в агулі приїжджати на такі лагодні турнуси, щоб поволі доходити до стану здоров'я. Нема ні цуда, як вчесні звертались до мене, що мені зробити, я вже там кілька разів щось робив, але що мені зробити, щоб ютра не було температури, вже пошит до праці. Ну, я ні чародій, ні цудотворця, щоб зробити які-кольвік забіги, дати по пупі, і щоб чоловік був здоровий, треба велі часу, ми складаємося з камурок. І кожну камурку треба оздоровити, а їх мільярди, трильярди тих камурок, які вони в цілості ружні, і процес їх оздоровлення є стружний. Треба велі метод ужити, і нема хвороби, яка була б єдної, і тільки болить жолондок, ну, жолондок би не лечили. А для чого тільки жолондок? Бо так повідяв лікар. А жолондок ніколи не болі, наприклад, якщо не болі, нема проблему з вантропи. Перший проблем то вантропа, а пізні є жолондок. Хто тим мовить, хто тим є, ніхто. Олександр, може підсумуйме, że w Akademii Regeneracyjnej, w Waszej Akademii jest wiele programów i teraz otworzyliście taki specjalny program dla emerytów. I głównie też chodzi Wam o to, żebyś przeprowadził własne badania w dziedzinie Twojej metody regeneracji i odmładzania, ponieważ Twoja metoda opatentowana to jest metoda doprowadzenia organizmu do regeneracji, do wyleczenia i uzdrowienia z chorób nieuleczalnych i raka, ale też i odmładzania. Ten proces jest długi, a Ty też potrzebujesz zdobyć Twoje dane naukowe, dlatego pracowaliście nad tym, żeby te ceny były przystępne i żeby emeryci mogli skorzystać z takich usług i z dłuższego czasu pobytu. I tu się bardziej właśnie opłaca, bo koszta są mniejsze w Rosji, więc przyjechać do ośrodka do Rosji i tam jest większa możliwość pozostania na dłuższy czas. I jeśli dobrze zrozumiałam, faktycznie wy zawsze staracie się dawać takie ceny, na ile to jest możliwe. Wiadomo, że żyjemy w systemie, gdzie człowiek, pacjent dzisiaj nie ma wyboru, w jaki sposób chce się leczyć, więc za tą stronę taką, którą my prezentujemy, niestety musimy płacić z naszej kieszeni. Ale jesteście tego świadomi i wiem, że no, próbujecie na różne sposoby, żeby dawać lepsze ceny, dawać ulgę i nawet tak podchodzić do ludzi indywidualnie, do każdego. Także tutaj osoby zainteresowane powinny się z Wami skontaktować bezpośrednio, żeby właśnie ustalić te ceny, czas konieczny do tego, do takich kuracji i do tego, do odmładzania i regeneracji. A Ty mi mówiłeś, że taki program w granicach 4800 zł to jest z wyżywieniem na miesiąc czasu. Так, то есть та ціна. Так, то місячні ціни за місяць 4 800 злотих, то виживання, оздоровлення і замешкання.
то берзе та не в тій, з тими ефектами, які є, можна узискати от тих турнусів. Так що то не самовіти презент, можна повідати. Я берзе дуже людей уздоровляв задарма, але повім так, ніхто навіть не подінькував. Фактично, то були єдинки з тих сеток людей, яких я уздоровляв. Не хотів би того робити. То фактично то саме барзатанне уздоровлення для тих осіб, які хотіли б використати і бути здоровими. За всіх треба платити. Ну, плати са. Так, оплаты są. Ja wiem, że wy robicie duży wysiłek, żeby ludziom pomagać, żeby każdemu móc pomóc w zależności też od jego możliwości finansowych. Tu fakt, że trzeba utrzymać ośrodki, więc jakieś koszty no, ponosicie, więc wiadomo jest, że trzeba za to płacić, nie ma innego wyjścia, ale to 4800 za wszystkie terapie, które podajecie, macie chyba około 70 różnych terapii, tak? I w ciągu tego miesiąca większość jest... Sprawa, że za takie pieniądze my nie zdążymy wszystko zrobić tak, jak robimy cały czas, ale ja już mówię, to będzie wystarczające, żeby to nie tylko pacjentom będzie zależeć, ale mnie, bo będzie to praca taka naukowa. Tak samo jak sprzedając jakiekolwiek leki, chcieliby zarejestrować i chcieliby udowodnić, że to ja działam, tak i ja chciałbym udowodnić ludziom, бо в Сєвадіцях в цьому 10 лет фактично ми не робили праць наукових і не удовольняли, бо фактично в Польщі і так нема сенсу і шансу вже би цось удовольнити. А у мене є зараз можливості, є лікарі, які хотіли б учасничати в тим і удовольнити ті ефекти, які можна достати. Якщо хтось читав мої і глядав фільми мої, у мене була кобета, яка була 86 років, так я мою в честь, яка в цілості фактично не було шансу на життя і мала проблеми з нервами, діалізу потребувала, і новотвор там був, можна повідати, там тиснення було 250, отрова була в кілька разів більше, як великше, як чеба. Ну, чоловік на вузку був по 4 завали было сердце, 5 лет не ходила, лежала в лужку и 3 лета робили диализа. Фактически за 60 дней распочала ходить и за полуроку уже ездила на нартах. То такие труд. И то кобета была 86 лет, когда она мне приехала, она смарла 99,5 лет. Деньги, я лечу, те терапии, которые мы сделали, и деньги еще повем чему. Бо ну, сын не мог часто приезжать, он у меня школился и деле забегал, робил сам. И деньги моей працы, моему школению и барза закаханию матки сына, а сына в матку, не мешкали в двойке, я, направда, жадко спотикаю такой милости от людей. И та милость, видочно, теж продолжила житься. Але и так в том стане, в котором они приехали, и в стане, в котором они выехали, то был суд, и есть фильмы на моей стороне, можно забачить, когда она была жива, мы награвали вели разы, бо видели эффект. Даже взрок был плюс 8, и была катаракта, затьма была, и 6 рок она стала видеть в целости добже по операциях, по всех. И она направда свечила, она направда кропала кропли, то было уже 10 лет. Wszystkie metody, так чи иначе, przynajmniej większość metod jest podана w Twoich książkach, są 4 części, także ta wiedza jest dostępna dla tych, którzy nie mogą przyjechać lub z jakiegoś powodu nie mogą skorzystać z Twojej oferty. Jest też wiele filmów, po prostu mnóstwo filmów na Twoim kanale YouTube, na stronie internetowej Medycyna Ludowa są wszystkie informacje odnośnie tych programów, YouTube Aleksander Charecki, jest Facebook, są książki, jest sklep, naprawdę w tych książkach i już w samych filmach
jest bardzo dużo wiedzy, że sami może być. Przypisy, tak samo jest przypisy tak. Na te kropli, na przywracanie wzroku. Wiele ludzi prosili, żeby ja otworzył jakąś firmę, żeby produktować. To, no, produkujem tam w Polsce, tak prywatnie można powiedzieć, ale robimy badanie, żeby to było wszystko w porządku, żeby to legalnie było, jako kropli od zmarszczyka, no. Ale to naprawdę. To naправда так діяло, що ефект убочний від зморщик направляє взрок. Олександр, чи ти мені говориш, що ті кропельки до очу з глістиніка і з мьоду можна вживати до скури, на одмладзання? Скури, до регенерації, до одмладзання, до зміщення зморщик, направда. Ото я дійсно спробую, бо мам. Masz u siebie, tak? Oczywiście, ja je sobie zrobiłam i też nawet wzrok mi się poprawił, używam, tak jak mówiliśmy w którymś odcinku, szczypie, ale działa. Szczypie. No i ćwiczenia. Powiem, wszystkie metody, które działają, one nieprzyjemne. Tak. Powiem tak, bardzo dużo pacjentów chcieliby przyjechać na przykład do mnie, które jest kasa, jest czas, jest wszystko. Але їм не подобається зимна вода, не подобається там вже брудно, які шмарують там чорною буравиною. Так, у тебе треба дуже заангажування зі сторони пацієнта. Я повім, що з моєго досвідчення, можливо, більше як 60% обивателів во всіх краях не знають, що це сауна. І вони навіть сауни боються, як огня. То теж шокуючі такі виніки, бо люди, які приїжджають, о, йти до сауни ніколи в житті не ходив, а як там бензя. Але теж сауна є різна. Ми удосконалили ту сауну, ми даємо там ментол, ми даємо соду, ми даємо суль. І такий ефект інгаляції. Не тільки чоловік достає температуру, щоб меншиться, ми одночасно даємо ефект, коли через скуру чоловік достає дуже елементів і коли віддихає, йому не може бути зле, бо сам ментол урухомляє лепій працю серця, працю плуц і цілого організму, і він побудзає організм до життя, а не робить його зменшеним по звиклій, наприклад, сауні, которые ходят люди. Также тут треба в каждой речи мыслить над тем, как сделать все забеги, чтобы они использовались без противосказаний. И то главное мое как бы, желание такое, что я сделал методу, которую может вживать каждый пациент от вели-вели хвороб. І для лікарів то взагалі не зрозуміло, бо вони від кожної хвороби дають різну пігулку. А я єдними забігами лічу всі хвороби. І не дай, що ще вилечу хвороби, то ще ще тіло одмладзі, правда? Олександре, зобач, бо то є такі наше marzenie, що всі хочемо бути здорові, а до того ще вічні молоді. Хотілибисьми затримати процес старіння, а принаймні його в міру сповольнити. A tak, te twoje metody regeneracji organizmu właśnie doprowadzają do takiej stymulacji możliwości rezerwowych organizmu i automatycznie to też odmładza. A jak wiemy, z wiekiem no, tych dolegliwości jest coraz więcej. Mówi się, że najpierw mniej więcej do 50 roku życia my znęcamy się nad naszym ciałem, robiąc wiele rzeczy takich beztroskich, a później to nasz organizm, nasze ciało znęca się nad nami i może w pewnym momencie przestańmy się znęcać, zacznijmy oczyszczać, stymulować organizm do jego funkcji regeneracyjnych, do jego samouzdrowienia, a rezultatem tego będzie odmłodzenie. Widzisz, z mojego doświadczenia ja liczę, że też ta kobieta, o której ja mówił, i można było przedłużyć życie i do 120 lat spokojnie, але вони зрезигнували з турнусом в зв'язку з тим, що вони доставали ренту, і син доставав пеньонзи за опікунство. Кобєта була в цілості самодільна, не вживала жодних ліків,
до кінця життя. Але лікарі цього року в Німчах бадали, як вона перебуває. І навіть чимали два вузки інвалідних для того, щоб сусіди віддяли, що її вивозять на вузку інвалідським, а хоча жена була в цілості здорова. І коли навіть робили вивід, я приїжджав до німців, до німців акурат, і приїхав до них, зробили там в парку вивід, і вона так мовила: ой, ми коли оздоровились фактично, пішли до лікаря, і вони зробили бадання, і всі бадання були дуже добрими, і ми аж застрашились. Ну так, до бустрацоренте. Ну, ніхто з тих, хто глядає фільм, не може зрозуміти, навіть так мимо уха так можна повідати. Ну, що там вона повідала, не зрозуміли. Для мене було зрозуміло, бо я їх велі рази задарма заволав, щоб уздоровиться, щоб вона жила хоч 150 лет, розумієте? А вони не їхали, і пусть вони мені самі повідали: ми не можемо приїхати, бо стратимо пеньонзи, які доставимо, з яких живемо. Шокуйонца, але то були не перші пацієнти, які фактично не їхали далі до оздоровлення, бо вони могли стратити касу, на якій фактично вони жили. No, і то є скутек убочний твоєї терапії. Можна стратити рентę, бо ще чоловік буде здоровий. Я вам повім, що було дуже таких пацієнтів, які мали хвороби психічні. І теж в зв'язку з тим, що вони нігде не працювали, їм то латва. Фактично, якийсь забуження психічне є, їм лікар там подає ліки, дає їм ренту, і вони робляться там часами неповносправні психічно. Ну, але як їх оздоровляєш, він чує себе добре, дуже добре. Але і так він хоче пеньонзи, які доставав вчасно, і йде два рази на рік обов'язково до шпиталя. В шпиталі впадають ті самі ліки, які з здорового чоловіка роблять дурня. Ну і знову то саме. Так що я повідав, що якщо ви хочете ренту і хочете, щоб бути здоровими, то нема шансів, бо і так лікарі зіпсують вам здоров'я, і щоб я його навіть направив на 1000%. No. No, najważniejszy czynnik, Aleksander, właśnie w tym wyzdrowieniu to jest zaangażowanie się, tak? Zdecydowanie się, postanowienie, stan nastawienia. To jest najważniejsze. Bez takiego nastawienia no, nie ma rezultatów ani w uzdrowieniu, ani właśnie w doprowadzeniu do regeneracji czy odmłodzenia, powstrzymania, spowolnienia tych procesów degeneracyjnych organizmu. Так, процес то не такі тяжкі, але треба хотіти і фактично всі забіги робити з хенцю, а не так же не хоче, не бенду. Ну, жадко так буває, коли чоловік приїжджає і не хоче, навіть кілька днів, можна повідати так, менчиться, а пізні. Дуже добре, що цілий час приїжджають особи зараз, які вже були, і вони захенцають пацієнту. Але були ситуації, у мене не вели, але пара таких було, коли на турнус приїжджала навіть одна особа, яка зіпсула всім турнус і здоров'я, і життя фактично далі. Люди не достали жодного ефекту, а тільки погоршився їх стан. Так що є такі особи, і вчасно, якби чимав іще, там розмовляв з ними, а зараз навіть не розмовляю. Віжу, що вони діляють негативно на інших пацієнтів зараз. Do domu i nawet nie ma rozmowy. Tak, kolejny składnik właśnie tego uzdrowienia i regeneracji jest odpowiednie nastawienie do tego wszystkiego. Tak. Jak mamy negatywne nastawienie, jak głowa cały czas czepia się negatywnych rzeczy, to nie będzie funkcjonować. No ale na to też macie taką metodę, że... Ludzie narobili dużo kłopot, widocznie innym. Narobili dużo błędów. І ті проблеми їх тягнуть до тилу, і що б я не робив, наприклад, то буде дуже дуже висілок і часами безсенсовне. Так же чоловік, який не зрозумів і не хоче зрозуміти, для чого якісь його проблеми, то він може і не зрозуміти. А то треба
Велі змінити своїм життю. І це допровадило до такого стану, щоб зрозуміти і усунути проблеми не тільки з здоров'ям, а проблеми життєві, які допровадили чоловіка. Дуже людей є, які п'ють водку, вживають наркотики, а на день дійсніший навіть депресанти. Велі людей, я зараз оглядаю інформацію, около 70% в Станах вживають антидепресанти, наприклад, і то фактично наркотики. Зазволені, якби наркотики, але не різниця. Тим же чоловік тільки купує офіціально в аптеці, які приписують, розумієте, ні? І це далі. А далі чоловіка, вже немає чоловіка, то є листик фактично. Aleksander, choroby chroniczne i taka przyspieszona degeneracja organizmu, bo tak jak ty powiedziałeś, człowiek może spokojnie biologicznie żyć około 120, nawet 140 lat. Na tyle powinien funkcjonować nasz organizm. Więc jeśli ktoś uważa się za osobę starą w wieku lat 70, no to on jest na półmetku. To nie jest normalne, że ta osoba się starzeje. Więc teraz my wiemy, że taka przyspieszona degeneracja naszego organizmu i przez co i choroby chroniczne jest związane ze środowiskiem, w jakim my żyjemy. Jeśli to środowisko nie jest harmonijne i jest degenerujące, jest chorobotwórcze, wiadomo jest, że będziemy mieć choroby chroniczne i przyspieszony proces starzenia, a podczas przyspieszonego procesu starzenia będzie coraz więcej chorób. Kiedy my doprowadzamy do jakiejś zmiany, prawda, wtedy zmieniamy nasze środowisko, więc nastawienie i wprowadzenie jakiejś zmiany to jest kolejny czynnik, który trzeba zrobić, żeby przywrócić harmonię, równowagę w tym środowisku, aby ten proces regeneracji przywrócić. I to jest to, co mówisz. Jest jeszcze wiele różnych takich problemów, na których ja na przykład nie mam wpływu. Na przykład nawet w mojej rodzinie, ja był teraz, przyjeżdżał do matki i teraz będzie 91 rok i ona w całości nie chce uzdrowienia. За всіми речами стоїть щось, і ми не вели мами впливу. По-друге, навіть сестра зараз була по операції, там, в тілі ворог жовтєвий, хоча вона до мене не звернулася, щоб щось порадив з цією ситуацією, можна було так і уникнути, але знову не звернулася. І далі, і ще гоже, що по витінцю ворка прийшла додому, два дні побула вдома, вернулася знову до шпиталя, і як я їй даю поради, послухайте уважно, я, який маю авторитет на тим вії, сама у мене уздравлялася, і діти уздравлялися, теж були ситуації, в яких ніхто не мог дати ради. Вона вірить, що то все допомагає своєму мужу, але вона не дає жодних шансів, щоб я навіть повідомив. То, що я мужу, вона не робить, а робить відвертно. В чому є проблем? В свідомості, в переконаннях. І над тим треба працювати. Як працювати? Навіть, щоб я з нею не розмовляв, ви можете зрозуміти, вона виключає телефон. То кожен може зробити... Інтернет, щоб я навіть не зазвонив до неї. І навіть цурка мовить, ну, вона не хоче розмовляти, бо ви будете мовити, що треба вживати, а вона не хоче вживати. Того. Ну і що зробиш? Чоловіком, який фактично не піддає, навіть членок родини, розумієте, ні? Їм то не можна навіть переконати. Що за тим стоїть? Я лічу, що за всіх речами в першій колійності стоять сили. Є сили зла, є сили добре. І то треба зліквідувати ті сили, і щоб вони єдні не перешкоджали нашому здоров'ю, нашому життю, а другі, які повинні нам допомагати. І то гармонія, яка повинна бути в чоловіку, вона повинна бути цілий час робити на користь чоловіка. Якщо вона не робить на користь чоловіка, щоб зрозуміти велі речі. І для таких речей я вимислив і вже вживаю велі лят аутосугестію. Але знову, не можна чоловіку на силу переконати, щоб він то читав, писав. Як чоловік хоче продовжити своє життя, поліпшити своє здоров'я, то він може то робити. Як йому не дають, то
чтобы зрозуміти, для чого йому не дають. Для чого йому не дають можливості, не дають пеньонзи, не дають шістка. Для чого? Для чого він цілий час хворує? Чи вообще мислить? Повинна бути гармонія душі і тіла. Чтобы уздравлять в першій колейності нашу душу, а пузні наше тіло. І то засади, які повинні діяти, і фактично ти повинні діяти єдночесні уздравлення душі і тіла, щоб не спузнитися, щоб то все було гармонічно і єдночесні, в один момент можна повести. Можна уздравлять тіло, але душу, але спузнитися з уздравленням тіла, розумієте? Для того, та, наприклад, метода, яку ми вживаємо в академії в Польщі і в Росії, вона посідає велі дуже моцними такими діланнями і на тіло фізичне, і на душу, і то уможливляє дати моцні ефекти. Але як даже зараз, хто б згласився до, забачиш, Агнешка, цікава жеч, можуть навіть твої знайомі згласитися до мені, навіть такі не дуже пеньонзи на такі турнуси, але буде дуже таких ситуацій, коли їх не пустять сили вищі на оздоровлення. То такі цікаві засади, я вам десятки, навіть сетки прикладів, коли люди мали всі можливості, але їх не використали. І то дуже тяжко глядати на таку ситуацію, коли в таких ситуаціях є знайомі, членки родини, то тяжко. Але ми не маємо впливу, ну це мені, розбити голову і щось зробити, до шпиталі не пускають, наприклад, до сестри Вагуль, ну і це далі. Чоловіку в шпиталі приказали страх. Страх то є шатан. Шатан сидить в чоловіку і він не уможливає нікому змінити децизію, його децизію. І яка його децизія? Це децизія подіймована під впливом ленку і страху, dlatego nagrywamy такі аудиції, щоб працювати над переконаннями, щоб вбудувати в чоловіку власне to odpowiednie nastawienie, dać mu konkretne narzędzia, ale tak jak powiedziałeś, każdy jest odpowiedzialny za samego siebie, nie możemy być odpowiedzialni za innych, nie możemy nic zrobić. Każdy musi tutaj tą pracę ze sobą sam wykonać i wziąć odpowiedzialność za to, jakie ma nastawienie, za to, co jest w jego głowie, za to, co dzieje się w jego duszy, za to, co dzieje się z jego ciałem. I tak, ta cała walka sił dobra i zła, ona się toczy też w środku w nas. I kiedy zwycięża lęk, zwycięża strach, bo jesteśmy przebodźcowani informacjami zewnętrznymi, które nas zastraszają, podejmujemy wtedy decyzje, które nas ściągają w dół i nie zawsze są dla nas korzystne. Ale to my sami musimy się w tym odnaleźć, a inne osoby, takie jak ty, jak terapeuci, są tutaj takim dodatkowym narzędziem, taką pomocą, ale to każdy zrobi sam. Nie ma żadnej metody, nie ma żadnego leku uniwersalnego, nie ma żadnego terapeuty, który wyleczy człowieka. To są metody, które doprowadzą człowieka do tego, żeby jego organizm zrobił to, do czego on jest zaprogramowany sam, czyli doprowadzenie do tej regeneracji i do samouzdrowienia. Widzisz, jest dużo takich problemów z tymi sprawami duchowymi i ja через цілий час до дісі не робив консультації. Для чого? Бо на відлегності фактично не можна зрозуміти, о що ході з чоловіком. Бо чуєш? Пише цілий час. У мене болі голова, що зробити? У мене там який-кольвік гус, що зробити? Є причини, і не єдні, є десятки, часами навіть може і сетки причин, які можуть сповідувати які-кольвік об'яви, які-кольвік хвороби. Для того я якби не давав. І з другої сторони, я вже вименчився тим, що цілий час люди потребують допомоги. І дуже дуже дякує мені зв'язку з тим, що я велі фільми зробив на самому початку, які людям дали силу і якби їх не уможливив злопати той шатан, той страх.
І люди не боються того, що є, і то найважніше. Моя сестра злапала того страху вінця, як самого життя, розумієте? Не я не вім, що діється до кінця. Також на день дійсніший є ще друга річ, яку я здецидував, вже Бенду робив. Бенду робив консультації, якщо хто хоче, там 150 злотих може вплатити на конто в Академії медицини регенераційної на стороні www.medicinaludova.com. Є склеп, в якому є інформація там о консультації, і хто хоче, може замовити таку консультацію. Ну, я повім так, не можна на 100% дати провідлових речей, коли чоловіка не бачиш, але часами можна дати керунок хоча б, дати спокій організму, чоловіку, щоб він того хоче. Часами до мене керують сили вищі, щоб я то зробив. А якщо не бендиш консультував, я так зрозумів, вже то теж якби такі проблеми духові, які треба робити в кінці. Вчасно я того не робив, ще бо люди, якби, ну, хто ходив до оздоровителя, хто ходив до лікаря, була якою-коли помощь. Не на день дійсніший, всіх замкнули вдома, замкнули бузю, щоб не мовив шматой, самі ведаєте як. І тут є проблем. Чоловік залишився сам на сам. Сидів вдома і мав свої проблеми. Також я повім, що ежели хто хоче, Бенду пошуківав можливість вам помочь на відлегласті, хоча б чесні того не робив. І у мене барза дуже пацієнтів цілий час питали і питають, наприклад, як їде на консультацію або на оздоровлення, як гарантія. Для мене то слово гарантія барза цікава річ. Я вім людей, які часами для цікавості дають гарантію, ну, буде добре чи не добре, то зруцю пеньонзи, і якщо щось порадив або зробив не так. Я лічу, що праця, яку виконуєш, вона є працею. А гарантії в медицині не існує. На день дійсніший я лічу, що проблеми з тілом фізичним, то пігулка в порівнянні з справами духовними. І чоловіку оздоровити від справ духових іна особа нема шансу і нема можливості і нема права, щоб ви видяли. Право Бог не дає можливості нікому влізти в душу чоловіка, і він повинен то зробити сам. Сказовки ми даємо, ту саму автосугестію я якби вимислив для того, щоб чоловік помог сам собі, але то не я. Ми даємо сказовки, але чоловік сам повинен виконати, він сам повинен вальчити за своїми проблемами духовими і попросити допомогу сил вищих, добрих, які йому допоможуть. Якщо того ти не зробиш, то ніхто тобі в житті не поможе. Якщо хто зруцається, наприклад, і буде зруцятися до мене, ну то треба лічити і вірити в такі речі, як в сили вищі. Віля людей не вірить в Бога. Так само, як я показував свою автосугестію, і навіть чоловік барза духовий такий в Росії, з таким дужим станом, можна повідати, як він прочитав, він сам уживав, там матки давав, то сугестію йому повідав, що там можна змінити, ніс не чеба, шістка добре. Є тільки єдна річ. Як же то зробити для віжонцих і невіжонцих? Розумієш, ні? А я йому вірш, що відповідав. А для мене, це ти повідав, який займаєшся безпосередньо справами духовними, і ти ділиш на віжонцих і невіжонцих. А для мене нема ружниці, бо чоловік єднаковий, чи він вірить, чи ні. Засади життєві, засади духові, я не єднакові. Тільки один чоловік вірить в їх, а другий ні. І що з того? Але то і так діляє. Є гвязди, є життя на інших планетах, і один вірить, другий ні.
Але і воно там є так, як воно є. Може вірити, може не вірити в космітів яких колір. Але і так то існує, помимо нашої волі, хенці. Так і тут. Ми не можемо вірити чи не вірити то, що є, а то є, то існує. Наш умисл і, власне, стан нашого духа, te wszystkie, cała ta sfera duchowa ma bezpośrednie odzwierciedlenie na nasze zdrowie, na stan naszego ciała, ma na to wpływ, więc możemy się zajmować uleczeniem od strony metabolicznej, ale nie możemy dać gwarancji, jeżeli osoba nie ma właśnie tej pracy na polu duchowym. Każdy dobry naturopata powie, żeby doprowadzić do uzdrowienia organizmu całkowitego, nie obejdzie się właśnie bez zajęcia się tą sferą duchową i mentalną. No teraz wszystkie widzy mogą zauważyć jedną rzecz, czy my z panią Agnieszką podobajemy. Dzisiaj. My dzisiaj mam ładny kolorek. Jeden czerwony kolor i u mnie, my nie umawialiśmy, my tak ubraliśmy sami po sobie. Aleksander, ja mam nawet czerwone kapcie dzisiaj. No to super. No. I jeszcze ja coś mam czerwonego, ale nie powiem. Czerwonego, ale też jeszcze jest. No ja wiem. Tak, tak. I wiesz co? Akurat no, parę tygodni temu do mnie zwróciła się jedna bardzo duża taka старая, можно поверить, моя знакомая, и там были проблемы у цурки духовые, и дуже людей даже не подоживают о тех колорах, как они делают, и как могут помочь в таких справах психичных теж. И когда я порадил убрать червоную нить на левый надгарсток, коли я порадив убрання і постель зробити червоний, то чеба було я так мовив, що чеба було записати такий фільмик, як то відбувалося з тією дівчиною молодою, що там було, коли вона, наприклад, пішла спати і була червона в цілості постель, то она крентилась, кричала не своим голосом и выжуцала то червоную постель от себе. Такое деяние мощное на те силы злые, тех червоных нитей, червоного убрания. И, повем же, дуже людям я то порадил, и терас мают ну, спокой с теми справами духовыми. Также розпочинати треба от таких от бздурок в оздоровленню, які... То є охоронний колір. Так, то охорона, то природа сама, Бог зробив для нас. І для чого ми не використовуємо то? Для чого навіть в костелах обираються в чорне? Для мене то не зрозуміло. А для чого мніхи, наприклад, в Тибеті вбираються на червоно, і живуть довго, щасливо, і вони живуть самі, не мають там і кабет, не мають колегів, можна сказати, але вони на тилі щасливі, з ними люди розмовляють, от них промінює сила, здоров'я, щастя. Aleksander, tak. Mówiłeś kiedyś, że pasterze owieczkom zakładali czerwone nici, że wstążki, żeby je chronić przed atakiem wilków na przykład i to też działa. Coś jest, wibracja, częstotliwość tego koloru jest taka, że odstrasza właśnie te takie negatywne wibracje czy częstotliwości. Niesamowitą siłę ma czerwony kolor, także proszę was też, używajcie to. Хто хоче бути здоровим, використовуйте кожну бздурочку, можна повідати, яка уможливить вам на 1%, на 2%, на 5% поправити своє здоров'я. Треба все використовувати, не тільки пігулки, не тільки навіть зола, а навіть той колір, який дуже моцно допомагає. Я так мовив теж в чесній. Ну, забачте для цікавості,
Возьмите в интернете пошуківавки, знайдите катастрофы, которые самолет, або там в самоходе, кто сгинул, в целости сгинули, а один живе, например, детска. И забачите, в каком колере он убраны. Я пошукивал специально для порównania. Всі діти, всі дорослі мали червоний колір. Ті, хто застали живі. Цуд. Для мене то не велє цуд, бо я не можу ходити. Kiedy jest też taka, kiedy obserwujemy, tak jak mówiłeś, że coś się dzieje, że osoba postanowi, że chce przyjechać, że chce coś zrobić, a mimo to nie dochodzi do tego, więc widać, że jest jakieś działanie innych sił, które tutaj spowalnia, przeszkadza, chce tutaj przeszkodzić. To jest takie ewidentne działanie, że przeszkadza. Pamiętajmy o tym, że mamy coś takiego jak wolną wolę i własną wolę. I naprawdę, kiedy my wymawiamy na głos, jaka jest nasza decyzja, jaka jest nasza wola, że zabraniamy siłom zła mieć wpływ na nas, czy szkodzić nam, używajcie tego. To też musi być respektowane w tych prawach wszechświata, że może to wam pomóc, że to odpuści i będziecie mogli wykonać łatwiej wasze plany, wasze decyzje. Kiedy jest coś, że przeszkadza, użyjcie tej wolnej woli, takiej właśnie autosugestii, afirmacji, sprecyzowania dokładnie na głos, czego chce i czego nie chce. I to musi być respektowane w świecie duchowym. Tak, bardzo dobrze powiedziała Agnieszka. Każdy człowiek ma swoją decyzję. Ale kiedy on dał zezwolenie, żeby te siły działali nad nim, na niego nie korzyść, no to on dał zezwolenie. Tak samo on może zmienić swoją decyzję, ale bez jego zmiany decyzji nikt nie może zmienić. Dokładnie, więc zabronić. Экзорцизмом, там иными жертвами, то ниц не делали. Или до мне взрывались людей, ездили до сетки экзорцизмов, только стан погоршился. Ну, как-то не полепшится, если каждый хце на силу цось сделать в организме человека. Нема шансов. Сам человек может это сделать. Барза шибко и барза спокойно. Мовилась, Александр, что даже не са потребны какие-то szukanie pomocy w zewnętrznych uzdrowicieli, egzorcyzmy, rytuały, bo każdy może to zrobić sam, ponieważ prawo wszechświata jest najważniejsze, że wolna wola musi być respektowana. Więc każda osoba może powiedzieć, jaka jest jej decyzja, na co zezwala i czego zabrania. I już odpuszcza. I owszem. Ja był młody, w ogóle no każdy, jaki Млоди в агулі не розумів, вже які коли, які сили, там, зла, Бог, там, матка віжила в Бога, отець не віжив, можна повідати. Але навіть віжа сама в Бога, я лічу, що це таке пусте паєнці. Чи ти робиш згодні з пшетісами боскими, чи ти віжиш, чи не віжиш, це не має значення. Наприклад, мій отець барза дуже робив для інших людей. І він був щасливий. Розумієте, ні? Так же тут не тільки сама віра, то треба, щоб чоловік робив добрі справи. Так. І коли робиш добрі справи, втеді тобі допомагають ті сили добрі, і то помножається. Коли робиш злі сили, ну то в тій ситуації тяжко бути, щоб тебе відпустили ті злі сили. Вони будуть тримати тебе за ті справи, які ти робиш. Ну, а часами люди шпинають свої душі, за якіякольвік справи і ділання, для якої ульги, або які пеньонзи, або це ж таке. Ну, то саме життя, ну це зробиш. Ну. А потім, розуміється, це є душа, якої вже нема. Ну, є пеньонзи, або нема душі. І можемо просити о охорону тих сил вищих, сил добрих, і то буде нас хронити, але ми теж мусимо бути в тим резонансі з силами добра, czyli my też musimy być dobrym człowiekiem i robić coś dobrze. Owszem, my jesteśmy tylko człowiekiem, więc będziemy się potykać, będziemy czasami robić jakieś niedobre rzeczy, ale mamy właśnie pracować nad tym, żeby umyślnie robić coś dobrego. Tak jak mówimy, być życzliwym dla drugiego człowieka, dawać coś bezinteresownie, kreować tak bezinteresownie dobre momenty, coś pozytywnego. I to, co mówimy, co jest regenerujące i co jest degenerujące w tym procesie zdrowienia czy odmładzania, no to wiadomo, że bardzo wysoce regenerujące będzie właśnie takie pozytywne nastawienie i otaczanie się tym, co jest
co jest takie pozytywne, takie wzmacniające, wznoszące nas, tak? Czyli jeżeli my się cały czas otaczamy informacjami i bodźcami, które nas stymulują negatywnie i zaniżają nas, no to ta ochrona nie będzie działać, bo my nie jesteśmy w odpowiednim rezonansie, ale możemy powiedzieć stop i my mamy zawsze prawo wyboru. To jest nasz wybór, co my wpuszczamy do naszego umysłu, co my nakładamy na nasze ciało i możemy wybrać właśnie te treści, które nas bardziej wspierają i mieć więcej tego pozytywizmu wokół nas, słuchać takich treści, wpuszczać takie treści, robić takie rzeczy, wtedy ta siła zdrowienia i protekcji jest o wiele większa, prawda? No i zwróciwszy do tego tematu początkowego, хотел бы поведать, что уздоровление особ молодых теж не забарзо добже с поводу того, что человек отповедает еще за какие-колевые проблемы целой родины, то теж может быть таким тяжким проблемом. Але человек, который юж с веком наробил какие-колевые клопоты и иным, и в агуле такие тяжкие проблемы со здоровьем, и тих проблем, як у мене була одна кабета, яка опікувалася своєю цуркою, ми у опікунші налічили 25 неулічальних хвороб, але вона функціонувала. Як вона мені повідомила, що має 25 хвороб неулічальних, я мислив, що жартує, але пізні так стали лічити, направда, 25. Но. Также человек с веком сбирает вели-вели ружных долегливостей и хочет часами вылечиться за одну хвилю. Также я лечу, то нема возможности, и уздоровение повинно быть комплексовым. Если комплексового уздоровения нема, то нема шансов на уздоровение какого-колвека, щегульного органа. Также то, что я хотел бы сейчас сделать с тими турнусами, как бы для меритуров, для особ таких старших, можно поведеть. То мне такая праца, которую я хотел бы сделать для того, чтобы полепшить свои веди и полепшать здоровье шибче иным особам. И так само есть возможность согласиться террас до мне, согласиться даже до сына. И он не имеет таких как бы ворунков, еще для этого урухомить, ему чего приготовить. Но я его приказал за тем, чтобы он заработал эти ворунки и теж с таким программ урухомил освободиться в Польше. Также, пани Агнешка, запрошаю в честь паню до себе, чтобы пани зачимала свой процесс стажения. Panie Aleksandrze, żadna pani. Proszę mnie nie postarzać. A to nie ma znaczenia. To można i dziecko nazywać panią. No. Ale ja bardzo zapraszam panią Agnieszku. Lepiej. Zatrzymać swój proces starzenia i być cały czas młodej i fajnej. I не только кабеты барза дуже звертають увагу на тваж. А я лічу, що уздоровлення цілкостьове уможливляє, щоб і тваж був молодий, без тих зморщик. Я ніч не роблю на своїй зморщині. Але їх праві нема. Także chyba, Aleksander, jesteśmy takim żywym przykładem tego, że można tak spowolnić czas. Dziękuję za zaproszenie. Słuchajcie, to co jest w środku zawsze się odzwierciedli na zewnątrz, tak? Jak stan naszych organów jest dobry, to i będzie na zewnątrz dobrze. Ale to jest to też, co mówiliśmy, takie nastawienie, ten nasz stan umysłu. To też się reflektuje na naszej twarzy. O moich metodach, ile lat? Cześć. O, już dużo, Aleksander. No, odkąd jesteś na internecie, jeszcze z niezależnej telewizji cię znam, także to już będzie z 10 lat. Cały czas troszeczkę coś używała, tak? No, cały czas coś używam. Ty widzisz, no. Cały czas coś robię. O wszystkim, żeby oni używali naturalne metody, które ja proponuję, tam inne, ale naturalne. Dokładnie. Naturalne metody to natura, to samo zdrowie, samo życie, sama ziemia. Вода, повітря, сонце. То чудо, яке ми не використовуємо, або нам мовить, щоб ми того не робили, щоб ми не були здоровими.
як дійсно там глядав я дитинок на дуже доброго знайомого свого, він мовив, що зараз іде війна. І я з тим згадзаюсь, бо в Чечні були війни, коли чоловік йшов з бронем, ти віддяв прицівника, ти мог перший щось зробити, вищеліць або щось такого. Зараз ми не бачимо своїх ворогів. Зараз наші вороги можуть бути в виживенню, в повітрі, всюди, ну, в умислі. Мы достаем информацию, нас программуют, 4, 5G, только даже пигулки. Всюду обок нас есть проблем, которые мы повинны вальчить, мы повинны пшетивиться тему. Может, не так мощно, как все выступают сейчас, их замыкают, там, уневозможляют им не жить, не працевать. Але ми і так повинні пшетивитися своїм умислом, не впускати в свої голови ті бздури, о яких цілий час мовлять. Навіть я б перестав віждавно розмовляти на темати тих шкідливостей, тих речей, які там пропонують. Для чого? Нічого тим мовлять. Поки ми мовимо тим негативі, ми зміцняємо ту енергію. Фактично, тим коронавірус став Богом, розумієте? Ні? Це є Бог, которому поклоняються, о котором цілий час мовлять. Бог то є не матеріальна річ, то є річ духовна, якою ми взмоцняємо. Ми взмоцнили зараз хворобу вінця як Бога. Так, бо то чому даємо увагу в організмі чоловіка. To, czemu dajemy uwagę, dokładnie to zasilamy, to materializujemy. Dlatego to jest ważne, żeby... Przestańcie o tym mówić, przestańcie to słuchać, przestańcie zwracać na to uwagę. I to już będzie koniec tej choroby. Także jeżeli choroba panuje nad wami i wy to wzmacniajecie, no to będzie wiecznie faktycznie, bo to Bóg trwaje nad wami wiecznie, choroba trwaje. Ona będzie pomnażalася цілий час і буде клопот. Odwracamy uwagę i koncentrujemy się nad tym, co nas wspiera, co jest wspierające życie, a nie to, co jest właśnie degenerujące. Aleksandrze, ja też powiem, bo powiedziałeś fajne słowo, to co jest naturalne, tak? Ja twoją pracę i ciebie znam już od wielu, wielu lat, od dawna i to jest dokładnie to, my mamy trzymać się blisko natury. Mamy żyć w zgodzie z naturą. To jest dla nas normalne, naturalne. I powracać do tego, na ile się da. I praktycznie cała twoja metoda regeneracji polega na medycynie ludowej, czyli wszystko jest naturalne, wszystko jest dostępne. To nie są jakieś rzeczy wyimaginowane, to są naturalne, normalne metody, które są nawet praktycznie w większości lokalne. Których możemy używać. Pracowała nad tym, żeby umożliwić naturalnymi środkami uzdrawiacie. I ja powiem, że tak, ja nie wykluczaję możliwość nawet uzdrowienia środkami chemicznymi, lekami. Ja powiem, że nie wszystkie leki jest szkodliwe. Jest bardzo dobre, niesamowite rozpracowki, które były rozpracowane nie teraz, a troszeczkę wcześniej. Коли чоловіка оціняли як особу, яку треба уздоровити, а не знищити. І ті розпрацовки повинні робити до дійсно. Дуже є розпрацовок дуже добрих, які зараз операційні роблять. Угу. Тут теж нема мови. Є медицина, яка уможливає чоловіку допомогу в ситуації таких наглих випадках, всіх таких речах, то теж нічого виключати. А у мене, наприклад, є особи, які мовлять, я в житті не пойду до якихось до лікаря, або якісь ситуації, ліпі умжу, ну і умирають там. Бо вони не піддаються, не хочуть йти до лікаря, хоча ніхтори лікарі дуже добре можуть допомогти чоловіку в інших ситуаціях, і нічого того виключати. Ми цілий час платимо складки на оздоровлення, які ви не розумієте. То полова всіх вознаграждення, які чоловік достає через ціле життя, і він сам достає в ній, фактично, чим платить ті складки. Но
І то чи ви теж використовують часами ті пеньонзи? Ну, справа в тим, що їх забирають, ті, хто і робить. І то є то, щоб не бути в тим... Кому до кишені, то він ж не відда. І побачте, всесвіт нас учить власне тієї рівноваги навіть тут, щоб не бути в тим екстремі, що тільки медицина академіцька і ніц іншого, бо вона собі не раді з проблемами хронічними. Ale też nie tylko nigdy nie pójdę do lekarza i nie zrobię jakiejś tam koniecznej operacji, a co jeśli jest wypadek, tak? Medycyna naturalna i ta cała medycyna alternatywna doskonale sobie radzi z rzeczami chronicznymi, ale gorzej właśnie z czymś takim, jak jest nagły wypadek. No, jeżeli ktoś ma wypadek samochodowy, no to powinien i po to mamy tą medycynę i po to mamy technologię, żeby pojechać tam i żeby można było człowiekowi uratować życie. Komplikacje z porodami, przecież medycyna teraz robi nawet takie wspaniałe rzeczy, że są w stanie uratować ciążę, tak? Dziecko, płód, który jest w ciąży u matki. Takie rzeczy nie są możliwe zrobić innymi metodami. To też może ratować życie, ale tu, co jest niebezpieczne, to jest ten ekstrem, że lekarze są całkowicie, medycyna akademicka wyśmiewa naturopatię, a ludzie, kiedy są w tej naturopatii, nie chcą nic słyszeć o lekarzach. I to jest błąd. W moim idealnym świecie chirurg powinien pracować z naturopatą. I wtedy mamy medycynę integralną, gdzie możemy wykorzystać najlepsze środki całościowe i stworzyć naprawdę wspaniałą medycynę środowiskową, która będzie miała ogromną uleczalność. Ale do tego trzeba podejść całkowicie, tak? I nie bawić się w tą arogancję. То є теж великий врук чоловіка. Віді о медицині натуральних повинен відіти кожен. На день дійсніше, то не популярна річ. І то, що може допомогти кожному, то, що є у нас під ринками, ми повинні то відіти, але часами використовувати то, що ми платимо пеньонзи. Як ми платимо пеньонзи за хліб, який купуємо, ми бачимо, що то ми платимо і купуємо. А то, що ми платимо податки і повинні покупити такі самі можливості оздоровлення, то теж повинні ми дбати о тим і мислити, що то часами може допомога бути для нас дуже корисна. Так що я на кінці, мислю, що десь ми так і добре порозмовляли. Наступний раз порозмовляємо, пані Агнешка, у нас є кобіти, то порозмовляємо о справах кобіці. Докладно, я просила о справи кобіці, бо роблю зараз такі цикли właśnie o chorobach kobiet i chcielibyśmy troszeczkę rozszerzyć ten temat, bo jest prawdziwa wręcz plaga chorób kobiecych, szczególnie raka piersi. To ja nie ma chyba tygodnia, żeby któraś kobieta do mnie z tym problemem nie pisała. Więc... Mogę na to spotkanie zwołać kobietę, która już prawie 8 lat temu ja uzdrowiał od raka piersi. Bardzo chętnie. My też niedługo nagrywamy. Wczoraj tylko rozmawiał z niej. O, fantastycznie. Jak wiecie, ja robię tak. W Niemczech. Fantastycznie, zrobimy to. Jak wiecie, ja robię taki cykl, gdzie zbieramy świadectwa osób, które wyzdrowiały z chorób nieuleczalnych, właśnie po to, żebyśmy zbudowali te nowe przekonania i żeby ta siła przebicia była większa, żeby ludzie wiedzieli, że jest możliwe wyleczenie i że są różne możliwości. Jutro nagrywamy wspaniały program z panem Antonim, który wyleczył się z czegoś, co jest niemożliwe, więc cuda są możliwe, z raka trzustki. Z trzustki na ostatnim stopniu i naprawdę to cud. No, ja powiedziałbym, z mojej pomocy, to nie ja wyleczył, a pomoc tylko moja była, ale pomoc no, kapitalna. No, to było powiedzieć. Synergiczne. Jego nastawienie, jego zaangażowanie i twoje metody i to funkcjonowało, tak. Że coś tak... No to ludzie powiedzą, że to jest cud. Kilka razy faktycznie ja mu faktycznie reanimował, można powiedzieć tak. Kilka razy na odległości nawet reanimował, dla tego, co mówię, że czasami i na odległości można dać dużo porad, a czasami fizycznie też takie rzeczy używali, które umożliwiali uruchomić proces funkcjonowania organizmu, kiedy faktycznie organizm już przestał reagować i przestał funkcjonować. Także jest wiele ciekawych metod, których można używać i bardzo proste metody. I to, żeby... Żeby zbudować to przekonanie, że to funkcjonuje i że możemy wyzdrowieć z takich chorób,
Właśnie tutaj bardzo ważne jest świadectwo innych ludzi i takie świadectwo jak pana Antoniego jest na wagę złota, czy tej pani z Niemiec. Stop nie wyleci, to jedynki na świecie. Tak. I on tak samo i żyje już też 8 lat. Wow. Nie, 10 mówię już. Ja fantastycznie, nie mogę się doczekać. To jest moja... Ja uwielbiam nagrywać takie właśnie programy z osobami, które wyzdrowiały, bo to jest to, co robimy kreatywnego, pozytywnego. Wzmacniamy ludzi, dajemy dobre informacje, zmieniamy przekonania, zmieniamy paradygmaty, więc też zgłaszam się z apelem do Was. Ja robię taki cykl, że jeżeli wyzdrowiliście z chorób chronicznych czy nieuleczalnych, dajcie nam o tym informację, napiszcie do mnie, kontakt jest oczywiście pod filmem w opisie i będziemy nagrywać programy z Wami. Dzisiaj nie możemy tej wiedzy trzymać dla siebie, dzisiaj trzeba się nią dzielić, to jest nasz obowiązek, to jest w naszym wspólnym interesie. Możemy zmienić ten chory system na system, który będzie integralny, będzie właściwy. Możemy to zrobić razem właśnie takimi sposobami. Na koniec, Aleksander, chciałabym jeszcze przypomnieć, czyli jest nowy program dla emerytów, gdzie pracujemy na odmładzaniem, o czym każdy marzy, na regeneracji, na takim gruntownym przeprowadzeniu remontu w naszym organizmie, bo w pewnym wieku przydałoby się to zrobić po latach beztroski. Do tego dajesz też konsultacje, są konsultacje online, można się zapisać, robisz takie konsultacje też grupowe, które są nagrywane. Tak, że... Ja już robił grupowe kilka razy. Tak, to jest bardzo fajne. Бесплатный и платный робил, это тоже очень хорошо. Я помню, что групповые даже венции подобаются мне. Mm-hmm. С того титула уже, когда я даю пораду и пытаю у иных, чи они то робили, чи не. Может, какие у вас есть иные парады. Они, например, мовят, а я говорю, то не добре. Або наоборотні, дуже добре, а ніхтори мовлять, а я там використовувала, і мені то помогло. І всі до тієї особи звертаються, а як ти робила, як... То додатково велі таких цікавих речей я урухомив з тими груповими консультаціями, які фактично ще мені віці подобаються, як звикли. Але часами люди стидяться розмовляти в групі, chcieli sami indywidualnie. Tak, zachęcam. Nie o wszystkich chorobach można mówić przy wszystkich. To jest prawda. Tak, więc jest ta opcja na stronie internetowej medycynaludowa.com, że można zobaczyć program na te konsultacje grupowe i to ja w tym też uczestniczyłam i to jest prawda, że to jest bardzo ciekawe, wiele się można dowiedzieć o zdrowiu, jest wiele porad, naprawdę to jest fajne. I do tego teraz konsultacje indywidualne, też można się umówić. Do tych konsultacji indywidualnych zdaje się, że powinno się najlepiej wypełnić wcześniej jakąś ankietę. Tam jest ankieta, żebyś miał jak najwięcej informacji na temat danej osoby, żeby ten czas już spożytkować na takich konkretnych radach, a tobie to też da obraz całej historii danej osoby. Także medycynaludowa.com na wiedzę od Aleksandra Chareckiego. Aleksander, ja Ci bardzo dziękuję. W czwartej książce ja pisał też te ankiety, które powinien człowiek wypełnić przed tym, jak nawet iść do lekarza i powiedzieć o wiele rzeczy. A człowiek zwykle przychodzi, mnie boli głowa. А які об'яви? Лікар відбирає зешит з тими проблемами, які були в честі, там написано, боляла голова, боляла бжух, боляла пупа. Дав таблетку таку, дав таблетку таку. А жодних проблем, які поводують, причин того, не можна вияснити навіть за 5, за 10 і за 20 минут. Так що треба виконувати анкети, які обмежливають, знались проблеми глибоко, які посідає чоловік. Так що то навіть та анкета не тільки навіть для лікаря, коли чоловік сам виповнить, і він вже зрозуміє, для чого він то виповнив, і трошечки помислить, а курча, а направду в мене та проблема є, яку я навіть не помисляв. Проблема зі здоров'ям то єдна, яку чоловік бачить, що його болить ось, а проблеми духовні, проблеми фізичні, навіть з іншими органами, на жовтами, то теж треба вважати, що вони можуть діяти на організм. Так що треба зрозуміти,
велі речі, щоб бути здоровим. І хенці треба, і терпливості. Заангажування. Заангажування треба дуже-дуже речі спевнити, щоб чоловік був здоровим. Ну, хіба варто, хіба варто. Щастя, і щоб вам не перешкоджали сили злые, і щоб вам допомагали сили добрі в ваших всіх справах, не тільки в здоров'ю, а й в самому житті. Щоб ви кохали всіх, щоб ви були коханими. Щастя, здоров'я, сповнення всіх ваших позитивних марень і Агнішки теж. Дякую, Олександре, сповнення позитивних марень і для тебе. Ja myślę tak na koniec, że warto jest się zaangażować i zainwestować w ten proces regeneracji i zdrowienia, bo cóż może być lepszego jak właśnie taka spokojna, dobra, zdrowa starość, prawda? Kiedy możemy z tego życia korzystać, cieszyć się naszą emeryturą i mieć jeszcze dobry czas, więc czasami warto się przekonać do pewnych metod i wykonać je, no bo to się opłaca, to jest Jest to jakaś mała cena, inwestycja, zaangażowanie, ale nagroda i jakość życia się bardzo poprawia, więc warto. Dziękuję, Aleksandrze. Wszystkie dobre, do widzenia. Dziękujemy wszystkim, do widzenia, pa, pa. Akademia Medycyny Regeneracyjnej zyskała światową sławę. Znana jest z metod uzdrawiania z praktycznie wszystkich chorób. Jest jedynym miejscem na świecie, gdzie wykorzystuje się autorskie metody detoksykacji organizmu oraz podnoszenia systemu odpornościowego człowieka, a te potrafią zdziałać cuda przy uzdrawianiu całego organizmu od podstaw. Holistyczne, naturalne metody uzdrawiania odmładzają, przywracają możliwości rezerwowe organizmu człowieka, a nawet mogą uzdrowić z ciężkich, przewlekłych, nieuleczalnych i genetycznych chorób. Zastosowanie około 50 naturalnych metod regeneracji medycyny w jednym miejscu. Między innymi oczyszczaniu jelit, wątroby, organizmu z pasożytów, układu limfatycznego oraz pobudzenie systemu odpornościowego do walki umożliwia obdarowanie ludzi drugim życiem.